І тому це ж село має бути свідчено, де вчора газ не запалював. І кожен, шановні, давайте, включаємося в програму. А відпустку після того, коли запалюють, так ми домовилися. Вас лишають ще 3 дні, запалюють, засвідчують, не запалюють. І кожен, дехто народився, дехто депутат, де жінка ваша народилася, якщо не з цієї області, з іншої. Або просто виберіть самі собі село, якщо... Мені приємно, що вже сьогодні до нас дзвонять губернатори з Івано-Франківська, з Рівного. Це вже те, що вони починають займатися цим питанням. Але щоб не було, що ми заявилися перші в Україні, а нас обідуть інші. Тому що багато, я розумію, що, скажімо, центральна частина Києва на світиці. Раніше вони розпочали. Але ми маємо зробити це більш якісно. Друге питання.